програма «Хто в домі хазяїн» вітає усіх любителів, друзів наших менших. І сьогодні ви дізнаєтесь про породу «Золотистий ретрівер». Це собака, чудовий компаньйон, прекрасний помічник мисливця, а ще рятувальник, поводир і просто хороша нянька. Золотистих ретріверів називають чотирилапими лікарями. Отож, дивіться далі, буде цікаво. Голден або золотистий ретрівер – це порівняно молода порода, яка є втіленням кращих якостей спаніеля, пойнтера і сеттера. Термін «ретрівер» трактується як мисливський собака і означає дію – принести, подати, повернути, врятувати. Відомо, що багато мисливських порід до офіційного визнання також називалися ретріверами. З Голденом ситуація інша. Порода пронесла свою назву через століття і практично перестала використовуватися в якості мисливської. Ці собаки не агресивні і у них відсутні мисливські інстинкти. Незважаючи на те, що золотистих ретріверів розводять у Великобританії, з'явилися ці тварини у Шотландії. Йшов час, і кращі представники породних ліній відбирали і в'язалися під контролем заводчиків. Собаки проходили польові випробування і їх відбирали за жорсткими критеріями. На жаль, в історії розведення є прогалини. Але у 1908 році є згадка про 5 гладкошерстих, прямошерстих, якщо перекласти дослівно, ретріверів з золотим окрасом, яких показали на виставці Крафта в Бірмінгемі, Великобританія. Красені не залишили публіку байдужою. На світ з'явилися перші чемпіони, а любителі собак забажали мати золотих ретріверів у будинках. Голден ретрівер – друга за популярністю порода собак у Європі. Яскраві представники – вихованці В'ячеслава Олієвського, родина чотирилапих. Розважливий і серйозний тато Вайт, красуня із золотим серцем і без 5 хвилин мама Майя, і цуценятко – сонячний веселунчик Юкі. По научному вони називаються Golden або золотистий ретрівер в перекладі. Це в нас White ER Golden Joy, повне ім'я його. А це в нас дівчинка має золоте серце. Так ми вже її просто нам дали можливість назвати, бо Вайда ми привезли з Полтави, він же був з іменем. А Майя ми брали тут в Тернополі, нам подарували її. Через то ми вже самі вибирали ім'я для неї. Так вирішили, що буде золоте серце. Потім вже від неї пішла назва нашого пламзаводу, теж так само золоте серце. Чому голдени? Не знаю, дуже хотілося собаку, цікавилося дуже багато каністерапії, лікування собаками дітей. І тому зупинився іменно на голденах. Мав лабрадоршу, але вона вже старша. Трошки, ну, як на мене, більше кажуть таке, що голдени кращі іменно для цього. Тим більше в них є властиві шерсті, вони погладжування їхньої шерсті вже доказано медично, що покращує кровообіг, проблеми з тиском. І взагалі вони більш такі аристократичні собаки, більш спокійніші, тому пав вибір на них. Що потрібно знати людині про цю породу перед покупкою цієї собаки? Ну, в першу чергу знати – це проблема з шерстю. Це дуже багато шерсті і потрібен час, щоб її вичісувати. Як би ви не вичісували, все одно по хаті буде шерсть, хоча її легше зібрати, ніж коротку шерсть, яка набивається в коври, її нереально вибити звідти. А так з ними проблем ніяких немає, ні з харчуванням, ні з алергією. Взагалі собаки дуже такі невибадливі ні до чого. Так що, в принципі, нічого такого складного в вихованні немає. Правила вигулу, вони люблять гуляти дуже довго, хоча, чесно сказати, в мене, наприклад, Вайце любитель, звісно, побігати, обнюхати кругом, перемітити все. Майя така більше домашня, вона погуляла, зробила свої справи, і вона зразу йде додому. Ну, гуляти вони дуже люблять. Основному вони люблять плавати, але теж не бажано пускати на холодну воду, тому що потім можуть бути проблеми з суставами. Через то ми стараємося, коли прогріється вода, ходити кожен день плавати. Вони плавають, дуже люблять плавати.
приносять предмети з води, і можна кидати, вони приносять. Так що безпроблемно на рахунок прогулянок. Єдина ще проблема, в мене вони гуляють без поводка, тому що я знаю, що вони направляють агресію. Вони люблять побігти до людини, і не кожна людина сприймає їх, що собака без агресії. Через то деколи бувають у нас поодинокі скандали, але в основному вже їх знають. Тут в Тернополі вже люди спокійно сприймають, погладять. Ці товариські і вірні вихованці чудово підходять для родини, ладнають з дітьми і уживаються з іншими домашніми тваринами. Представники цієї породи не агресивні, якщо правильно виховувати. Обожнюють увагу і турботу, завжди прагнуть бути корисними, важко переживають розлуку з господарями. В принципі, проблеми ніякої немає, ні з чим, з харчуванням, ні з чим. Єдине – це їхня проблема – шерсть. І поки вони маленькі, так вони більш такі енергійні, як і всі малюки. Але з часом вони дорослішують, заспокоюються і взагалі без проблем. З дітьми вони дуже ладять. Він теж виріс, в принципі, з котом свій час. Вони граються без проблем. Агресії вони не проявляють ні до кого. От, власне, що немає у цієї породи проявів агресії, дуже тішить їхній характер. Можливо, він чимось особливий? От назва «золотистий ретрівер» і пішла не від їхнього кольору, тому що колір в них, ви бачите, не так, як в лабрадорі, в них єдиний може бути від білого до такого темного кольору. Є два види, є англійці, це є більш біла шерсть, американці вони більш рижі, це є помісь американця з англійцями, через то вони не рижі і не білі. А взагалі собаки, назва пішла не від кольору, а пішла від того, що золоте серце, від характеру, що собака взагалі не агресивна. Ще друга назва в неї – м'яка пасть. Через те, що вони мають приносити вбиту качку, і вони не повинні її пом'яти. Через те, в них челюсті зроблені так, що вони не мнуть. Вони просто легенько беруть і приносять. Спілкування з ретріверами не викликає ніякої напруги. Таке враження, що зустрілись із старими друзями через час розлуки. Ласкаві, з допитливими очима і грайливі, ці собаки дарують лише приємні емоції. Я, в принципі, сторонник мішаного годування. Один раз ми натуралкою годуємо, другий раз ми такі кормами годуємо. Вайт у нас макаронник. І солодке любить, страшно. От якщо він може спати, але якщо чує, що розгортається цукерка, все, він вже стоїть, він вже чекає. І дуже печенько, це його любиме. Має в нас більше такий любитель все, що ми їмо. От ми не можемо спокійно сісти поїсти, тому що вона підходить, виставляє лапи на стіл, перевіряє, що їдять. Якщо їй щось цікаве, все, вона не відійде, поки їй не дадуть кусочок. Ні разу, скільки я зустрічався з людьми, хто має голденів, скільки раз бував на виставках, ні разу я не бачив, щоб були прояви агресії чи до людини, чи до собаки. В лабрадорах останнім часом я замічав. Були випадки навіть на виставках, у мене на знайомих напав лабрадор, є, видно, десь вже пішло відхилення трошки в них по цьому. В голденах я поки що взагалі ніколи в житті не бачив і не чув. Наприклад, так як Вайт в мене, якщо він підійшов до другої собаки, і вона хоча б рикнула на нього, він відповідь не відповідає, просто розвертається і йде, але більше він до тої собаки просто не підійде. Все, він вже запам'ятовує, значить, не хочеш зі мною дружити, значить, до побачення. От і все, так що агресії в них взагалі ніякої. Зализати так вони можуть, і зразу попереджую людей. Ті, хто дзвонять, питаються, чи для охорони, ні. Ці собаки не охоронні. Навіть якщо вони гавкають, вони для того, щоб привернути увагу до себе. У родині тернополянки Вікторії маленький Юкі став справжнім дивом. Спочатку про собаку мріяли діти, а потім переконали і батьків. Кажуть, готувалися до зустрічі з цуценям, як до появи третьої дитини у сім'ї. І ми рішали це на протязі року, от яку породу, чи зможе вона в квартирі бути. У мене так само двокімнатна квартира, двоє діток, і ми не знали, як вона взагалі буде з дітьми. Дуже боялася агресії, дуже боялася, тому що дуже є багато знайомих, яких собаки і нападали на своїх же ж хазяїв.
Ми просто познайомилися з Вячеславом зовсім спонтанно, нечаянно, побачили цих собак і з першого погляду просто закохалися в них. Я перечитала кучу інформації, передивилася весь інтернет, все, що тільки можливо було про цих собак, готувалися як до маленької дитини. От, і от маленька дитина є. Третя у вас вже маленька дитина. Перш за все, напевно, це брати собаку обов'язково з документами, тому що можна попасти на різні випадки, коли собак в основному, які вони не проходять виставку, які проявляють хоч чуточку агресії, їх не допускають до в'язки, і тому якби бажано таких собак не брати. Так само виростає різне. Можна взяти собаку без документів, а буде маленьке, кругленьке і взагалі не схоже навіть на Голдена. Тобто от в цьому плані. І по крайній мірі я повністю впевнена в цій собаці, що вона буде без агресії, що вона буде спокійна, що дітки зможуть з нею гратися. Ну, тобто, так. Чому назвали Юкі? Юкі. Ми дуже довго вибирали. Ми думали або Юме, або Юкі. Це взагалі з японського перекладається як сніжок. От. Юме – це мечта. Якщо людина хоче собаку, якщо вона мріє про собаку, то ця порода просто ідеальна. Вона слухняна. Вона з перших днів, я думала, що от вона не буде ходити за рядом, що вона десь буде тікати. Ні, вона буквально, ти на неї подивишся, вона вже стоїть і дивиться, чекає, що ти їй скажеш, яку команду погратися. От навіть гавкає вона тільки тоді, коли хоче погратися. Покупати не є проблема, душ все рішає. Вона сохне моментально, просто от витерла рушником і вона вже суха, гарна, спокійна. Вигулювати хоча б 40 хвилин зранку, 40 хвилин вечором, і вона цілий день спить. Вибігли, сходила по своїх справах, і вона приходить і лягає спати. Вона вимучена, вона вибігана, їй добре, і немає такого. У нас знайомий був колись, то в нього собака попортила квартиру. Погризла в стінах дири, поробила в наших панельних будинках, можете уявити, вигризти стіну, спортила комп'ютер, все, що завгодно, в них були приключення і куча. У нас такого немає, вона ні до обоїв, ні до розеток, ні до чого. Просто трошки іграшок, більше уваги, дітки взагалі їй не дають спокою. Золотистий ретрівер рахується однією із самих фізично здорових собак, проте спеціалісти радять слідкувати за їх суглобами. Єдина в них проблема – це дисплазія задніх суставів, але це відноситься до всіх середніх порід. Єдине, що просто людям потрібно час від часу робити для них профілактику, є спеціальні препарати, які робляться для профілактики. Ну і так, як я говорив, в холодну воду не пускати собаку, це в першу чергу. І не грузити її, так як є собаки, там прив'язують до них грузи, щоб вони тягали. Ці собаки не будуть тягати грузи, тому що потім це теж може відбитися на їхніх задніх лапах. А так, в основному, хвороби ті самі, що і всіх порід, нема такого. Це єдине, що кажу, не з алергією, поки що я не зустрічався. Нема такої проблеми, що в них на щось було алергія. А ще Вайт і Майя є собаками, каністерапевтами, лікувальними. Вони своєю добротою підкорюють серця. Голден ретрівер – порода одна з найкращих для роботи з дітками, хворими на ДЦП та різними розладами. Хоча для каністерапії можна використовувати й інші породи. Але більшість психологів усе ж перевагу надають голденам з їхнім лагідним темпераментом. Вони саме більше використовуються в методі каністерапії. Це типу як дельфінотерапія, кіннотерапія. Так само за границею багато ці собаки вже в Україні зараз почали використовуватися як каністерапевти. От то, що в них властивість є, от то, що я говорив про шерсть, що вони погладжування заспокоює і в кого проблеми є серцем або стиском, що вони стабілізують. Так само вони дуже добре працюють з дітьми
аутистами і з дітьми з відсталими, вони як стимулятор працюють, діти з ними йдуть поруч, потім починається, в них є такі методи, як просто лежить дитина, обнімає двох собак, вона так якби заспокоюється, розслабляється. Також дитина, в якої проблеми є з рухами, вони, в нас є навіть фотографія, вони чіпляють такі заколочки, потім знімають. Типу вони як стимулятор, розпрацьовують для дітей як стимулятори. Але ну от ми коли ходили, займалися з дітками, бувши лабрадор, і потім навіть і батьки, і психологи сказали, що таке ну голден більше підходить, він більш спокійливий, тому що лабрадор вони більш такі енергійні, йому не вистачає того спокою. Це може спокійно посидіти, спокійно рухатися, і він ну відчуває скоріше дитину і підстраюється під дитину. Лабрадор він такий більше такі рухливі. Через то більше вони використовуються зараз. Теж вийшла книжка «Поки є вівторок» американського автора, бувшого воєнного. Він теж розказує, в нього голден. Він зараз подорожує по світу і так само розказує про цю породу, про свого собаку, що так само використовується. В Україні поки що офіційно воно не є, неофіційно люди, я знаю, працюють в багатьох містах. Мрію про те, що колись в Тернополі ми відкриємо реабілітаційний центр іменно по каністерапії. Тим більше, що ми зараз на даний момент в зв'язку з воєнним станом в Україні багато людей є, які приходять після війни. Їм теж потрібна психологічна допомога. В Києві зараз є канадійці, які тренують собак так само для підготовки для праці з атошниками. І я думаю, що ми і в Тернополі колись відкриємо центр по роботі не тільки з дітьми, а з АТО хлопцями. І думаю, що наша влада піде нам на зустріч і допоможе. От. Так що мрія є, надіємося, що вона колись стане реальністю. Згідно з дослідженнями, шерсть голденів має ферменти, які, якщо гладити собаку, заспокоюють, знижують артеріальний тиск, стабілізують серцевий ритм. Собаки також дають потужну енергетичну підтримку. Для кожного малюка програма реабілітації розробляється індивідуально. Ці методи лікування можна застосовувати і для воїнів АТО, які повертаються з пораненнями та травмами. Каністерапія є на сьогодні затребуваною методикою, але, на жаль, у нашій країні перебуває в зародковому стані. Хотілося б, щоб потенціал чотирилапих був належно оцінений і широко застосовувався на практиці.